Іран не передавав Російській Федерації далекобійні ракети. Цю інформацію повідомив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов під час форуму «Україна». Рік 2024. Це неправда. Все це не відповідає дійсності, відповів Буданов на запитання журналістів. Нагадаємо, що нещодавно Reuters повідомило про відправку до Росії балістичних ракет малої дальності «Золфа-Х», розроблених на основі «Фасе-11-0». За інформацією Reuters, Іран має намір відправити до Росії близько 400 балістичних ракет малої дальності, серед яких ракета «Золфа-Х», розроблена у 2017 році на основі балістичної ракети «Фасе-11-0», що створена у 2002 році. Зазначалося, що цю інформацію підтвердили джерела, близькі до іранського Міністерства оборони. Буданов також заявив, що росіяни використовують ракети північнокорейського виробництва. Наприклад, 8 лютого повідомлялося, що російські війська почали використовувати північнокорейські балістичні ракети для ударів по Донеччині. Тоді російські війська атакували місто Селидове. Згідно з повідомленням, по цивільній інфраструктурі було випущено 8 ракет, 4 з яких були північнокорейського виробництва. Донецька обласна прокуратура заявила, що залишки схожі на балістичні ракети «Хвасах-11GA» «КН-23». Раніше росіяни застосовували «Хвасах-11GA» під час масованих атак 30 грудня та 2 січня. Експерти з міжнародної організації «Conflict Armament Research» дослідили залишки ракет і підтвердили, що вони північнокорейського виробництва. Дослідники порівняли характеристики цієї ракети з характеристиками аналогічних російських виробів. Наприклад, К визначили декілька особливостей, які відрізняють цю ракету від російського комплексу «Іскандер». Однією з різниць є діаметр хвостової частини. В північнокорейської ракети він становить 110 см, тоді як у «Іскандера» – близько 95 см. Крім того, на барометрі ракети знайдено етикетку з рукописним корейським ієрогліфом. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!